Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про посилення карантинних обмежень та їх наслідки. З нами політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 100 наукових праць, хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, я хочу почати нашу розмову з вами не як з політологом, а все-таки як з викладачем університету. От зараз наш регіон знаходиться у червоній зоні, зокрема, переведено навчальні заклади і вищі на дистанційну форму навчання. Яка ситуація от загалом в університетах, як ви можете їх охарактеризувати? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. Перше питання дійсно дуже актуальне, тому що червона зона – це те, чого ми уникнули минулого сезону, минулої зими, і те, чого ми не уникнули зараз. Ми планували, якщо я не помиляюся, таке не взимку, а десь у березні так перевести у червону зону, точніше, були такі побоювання, але цього, на щастя, оминули не сталося. Оминули тоді, проповзли якось. А щастя, на нещастя маємо, що маємо. А зараз маємо те, що маємо. Стосовно викладання. Ну, зрозуміло, що всі вищі Дніпра зараз працюють онлайн, в тому режимі, в якому передбачено вимогами законодавства, нормативно-правовими актами. Як стосовно викладача, знаєте, за два майже роки, ну півтора так точно, постійного переходу з онлайн до офлайну і з офлайн до онлайну, ми вже пристосувалися до будь-яких викликів. І я думаю, що переважна більшість наших колег також. Ведемо заняття за допомогою сервісу Zoom. Деякі вузи використовують інші сервіси, Teams, наприклад. Але ситуація не змінюється. Це сервіси, які дозволяють, по-перше, вести заняття з великою кількістю людей одночасно. По-друге, це такі сервіси, які дозволяють демонструвати екран, тобто в тебе є власне презентація, дошка, відкрив собі там файлик Microsoft Word, ось тобі дошка, пишеш якісь там речення, витираєш. Це можна робити сесійні зали, тобто коли ми ділимо людей, студентів на групи, да, в аудиторії, то ми їм даємо якесь завдання, і потім вони групою це презентують. В Zoom є сесійний зал. Тобто технічно це абсолютно нормально. Власне, плюси і мінуси карантинних таких обмежень для освіти ми вже говорили. Чесно кажучи, якщо почати з мінусів, я не дуже розумію навіть як медикам вивчати. Почекайте, Руслане, перш ніж запитати про мінуси, от я хочу задати питання стосовно чисто такої технічної речі. Ну, зрозуміло, що це все відбувається через інтернет, а якщо, скажімо, ну, банально, провайдер вимкнув постачання, чи студент, не знаю, зламався комп'ютер, це смартфон. Які санкції у цьому випадку до студентів є і як їм бути у такій ситуації? От з практики, напевне, ви стикалися. Ну, звичайно, всі ми люди, всі ми працюємо з технікою і у всіх техніка виходить з ладу. Особисто у мене, як у викладача, декілька разів бували проблеми з комп'ютером чи з телефоном. У кого їх не буває, власне, в таких умовах? Бувають. Тому, коли в мене щось таке трапляється, то коли немає інтернету, Wi-Fi, наприклад, щось там, чи кабельний інтернет, значить, є можливість особисто в мене з мобільного телефону роздати інтернет на ноутбук і більш-менш якісно закінчити пару, закінчити там робочий цей навчальний день. Це, звичайно, не така швидкість, але все одно це є можливість, там витрачаєш, звичайно, якісь там мегабайти, але як інакше. Якщо у студента така ситуація, то ситуація залежить від кожного конкретного випадку. Якщо це студент, який постійно виконує завдання, постійно виконує навчальний план, постійно все в нього добре, і от раптом в нього вимкнувся інтернет, ну всі ми люди, всі ми розуміємо, що таке може статися. Вимкнулося світло, щось ще трапилося з девайсом.
І, звичайно, він може свою роботу там в Google Class під'єднати дещо пізніше, ніхто його за це не засудить, ну, принаймні, на наших парах. Якщо ж це людина, ну, не дуже така дисциплінована, яка 3 місяці, наприклад, думала, що карантин – це канікули, і не під'єднувалася, я думаю, в кожному, кожен викладач може згадати таких, ну, не дуже дисциплінованих студентів, і потім він говорить, що в нього не було інтернету, 3 місяці, і жодного девайсу, всі девайси були вимкнені. Ну, звичайно, що це, як то кажуть, сказочка про козявочку. І таких авторів таких казочок, їх відправляють на повторний курс, на повторну атестацію, вони складають, але все одно складають, тому що навчальний план вони виконати мусять. Так, ну, власне, ви почали говорити про плюси і мінуси, я вас трохи так перебив. Ну, в принципі, і в цій студії, в тому числі, з вами з початком першого локдауну, такого жорсткого весною минулого року, ми говорили, але все-таки, оскільки зараз це знову актуально, от плюси і мінуси дистанційного навчання. От якщо можете, почніть все-таки з мінусів, оскільки про плюси, я думаю, ну, всі знають, а от стосовно мінусів, тут, ну, важче. Мінуси, дивіться, я не дуже собі уявляю, як медики можуть навчатися онлайн, чесно кажучи. Сподіваюся, що в них все добре. Але одна справа – політологія, економіка, право, мова. Там, де, власне, тобі потрібна, ну, комп'ютер і там якийсь папір, там ручка, папірець, там щось таке. То медики, ну, вони зіштовхуються, я думаю, з найбільшими труднощами. Сподіваюся, знов-таки, я не дуже обізнаний в тому, як вони вивчають спецпредмети, але, знов-таки, показувати там якісь речі, які потрібні медикам в камеру ноутбука, це зовсім не те ж саме, що демонструвати економічні презентації, наприклад, з економіки США студентам спеціальності міжнародні економічні відносини. Друга проблема стосується винятково дисципліни. Дисципліни кожної конкретної людини. Тому що така робота потребує підвищеної дисциплінованості. Особливо студенти. Студенти – це люди молоді. Якщо говорити про школярів, це взагалі діти. Ти першокурсники, власне, діти часто. Тому дуже часто потрібно ще раз донести таку думку до студентів, що карантин – це не канікули. Що це не розваги, це не відвідування якихось там торговельних центрів, якихось там закладів, що це навчання. Ти просто змінюєш свою фізичну локацію, але твої пари відбуваються за розкладом. О 9-й починаються, там о 15-30-й закінчуються. Якщо ж говорити, ну, суто з досвіду вже дворічного, ну, мені як викладачу досить важко запам'ятати обличчя студентів, коли вони онлайн, тому що у них там такі маленькі, ну, так, обличчя, віконця. І одна справа, коли ти знаходишся в аудиторії, а інша справа, коли ти знаходишся в Zoom. І в аудиторії їх можна все-таки запам'ятати, їх імена, і прізвище, і обличчя. В Zoom, коли ти починаєш пару, коли ти семестр починаєш в Zoom, і в Zoom ж його закінчуєш, ти можеш навіть не знати, хто як приблизно виглядає, тому що у когось там камера не працює, у когось ще якийсь момент. Ну, ми розуміємо, це технічні аспекти. Ну і емоційна складова. Все-таки живе спілкування – це живе спілкування. Це міміка, жести, те, що дещо губиться в онлайні. Стосовно плюсів, ну, не потрібно витрачати час на дорогу. Година туди, година сюди – це вже час. Це 2 години на добу. Також можна запрошувати іноземних спікерів. От у нас в університеті є вже декілька іноземних спікерів з Італії, з Султанату Оман. Є 2 постійних лектори, які викладають свої курси через інтернет, через Zoom. Дуже важко собі уявити, щоб до початку цього локдауну така у нас була можливість. Про це не дуже якось взагалі в нашій країні замислювалося, але ми вирішили повернути такий мінус в плюс. Ну і звичайно, що є можливість, наприклад, коли онлайн, є можливість, наприклад, не роздруковувати там купу якихось папірців там, чи не в усіх аудиторіях, наприклад, можна показати відео, да, відеозапис. А в Zoom ти можеш поставити демонстрацію екрана і показати відео з YouTube, наприклад, на заняттях особливо іншомовних, це дуже корисно. Ну і запис екрану можна робити, тобто можна цю лекцію записати, потім скинути в Google Class, і в Google Class діти, студенти подивляться, і вони зможуть ще раз переглянути невідомі для себе моменти. Руслане, от завершуючи все-таки цей блок, не можу вас не спитати,
запитати, а чи обговорюють викладачі, взагалі університетське середовище, повернення до очної форми? Що, зокрема, викладачі говорять про це? Ну, говорять, як завжди, у кожного різні думки. Звичайно, що все залежить від того, по-перше, від епідеміологічної ситуації, по-друге, залежить від того, яке рішення прийме Кабінет міністрів та міністерства. Ну і, відповідно, коли міністерство дасть певну свободу, тоді рішення будуть прийматися, власне, вже керівництвом кожного окремого вищого навчального закладу. Відповідно, зараз не йде мова, звичайно, тому що ми бачимо, яка епідеміологічна ситуація в Україні. По 20 з чимось тисяч, 23 тисячі, от остання цифра випадків зараження на добу. Це, звичайно, ситуація, за якою ну важко говорити про найближчим часом повернення до офлайну. Руслане, все-таки переходимо до теми нашої розмови з точки зору політологічної. От карантин в Україні, от зокрема наш регіон в червоній зоні, ще декілька регіонів у червоній зоні, поки що не вся Україна, але тим не менше є така можливість, про це заявляв неодноразовий профільний міністр. От з вашої точки зору, політичні та економічні наслідки цього карантину? Ну, так, ви сказали, що багато регіонів в червоній зоні. Я якраз от їхав на ефір, переглядав новини. Було 8 областей, а з 30 жовтня, якщо нічого не зміниться, буде 16 областей вже в червоній зоні. Зовсім, якщо нічого не зміниться. 16 областей – це переважна більшість населення України вже, враховуючи, які це області. Київська, Дніпропетровська і так далі. 23 тисячі в день. 700, на жаль, людей загинуло ну, от, від коронавірусу. Померло все таки. Померло, так. Да. Померло від цієї хвороби в день. Це один випадок, але ж таке може повторитися. Але по 500, по 600 вже буває регулярно, на жаль, летальних випадків. Це треба також, на це треба зважати. Звичайно, економічні і політичні Ну, давайте наслідки. З політичних, можливо, почнемо. Давайте. Можливостей. Ну, от ваше бачення, політичні наслідки. Ну, політичні наслідки, знов таки, такі ж, як і були минулого разу. Це недовіра до уряду, недовіра до президента. Ми бачимо, що рейтинг президента все-таки скочується вниз. Це підсилюється вимогами вакцинації. Тому що, якщо раніше, під час першого локдауну, казали «сидіть вдома», І вірус якось омине. То зараз розуміють, що цим вже не побороти, ну сидіти вдома, як 2 роки поспіль. Тому кажуть, вакцинуйтеся і, власне, ведіть більш-менш нормальний спосіб життя. Але у нас в Україні досить таки недовіра до вакцинації і недовіра до влади, яка її пропонує. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у нас влада традиційно не користується популярністю серед народу, будь-яка. І все, що робила влада свого часу, і до пандемії також. Це викликало певні протести. Це була і мобілізація в 2014 році, це були і певні ще моменти, які вводила держава, потім там, це і податкові реформи і так далі, і пенсійна реформа. І тоді, коли держава наче говорить, от давайте безкоштовно вакцинуватися, давайте подолаємо цю пандемію, люди недовірливі, які не довіряють. Ну, акцент щодо вакцинації ми трохи пізніше, я так думаю, зробимо все-таки на рейтингах. Це буде, з вашої точки зору, це буде, негативно все це буде сказуватися, тому що саме на владу, а не на вірус, спрямоване соціальне невдоволення. Так, економічний аспект. Економічний аспект тут це очевидно. Менше люди заробляють, об'єктивно. Вони менше працюють, менше там ресторани, кафе, турфірми. Всі вони менше заробляють. На показники 2019 року ми вийдемо ще досить низько. Відповідно, менше заробляють, менше люди витрачають. Менше витрачають, значить, ті люди, які працюють в інших сферах, також менше заробляють. Тобто, зменшення доходів майже в усіх сферах, ну, крім там сервісів доставки, сервісів інформаційних, де навпаки у них бум серед, через цей карантин. Стосовно, от, читав думки рестораторів Дніпра, отельєрів і так далі, вони також скаржаться, що несправедливо і так далі. З одного боку, можна їх зрозуміти, вони хочуть годуватися, це їх професія. З іншого боку, вірусу абсолютно байдуже. І тому треба, на мою думку, правильно є тенденція, яка вже в цивілізованих, розвинених країнах пропонується.
вакциновані люди мають майже повну свободу, а не вакциновані обмежуються. І тому, по-перше, це стимулювання вакцинації. По-друге, люди, які працюють у сфері послуг, у сфері івент, у сфері туризму, вони мають можливість заробляти. От стосовно вакцинації, давайте про це так поговоримо, оскільки, мабуть, навіть обговорюють більше не карантин, не ці обмеження, а вакцинацію саме. Да? От, в принципі, на початку року з'явилась перша вакцина, потім друга, ну, приблизно в один і той же час різні фірми почали пропонувати вакцини. Да? Десь їх продавали, десь їх дуже дорого спочатку продавали, потім це все безкоштовно почалося. От, все-таки суспільство, мабуть, не тільки наше, розділилося стосовно питання вакцинуватися, не вакцинуватись. От з точки зору політологічної, загалом, як громадянина, як людини, от ваше бачення цього процесу і чому деякі хочуть, деякі готові за це платити великі кошти були на початку, а зараз деякі безкоштовно не хочуть, навіть тим вакцинами, які, в принципі, так перевірені. Це, знов таки, питання, про яке почав говорити от кілька хвилин тому, що люди у нас не довіряють державі. Те, що виходить від держави, якщо ініціатива якась виходить від держави, це автоматично щось погане. І оскільки держава людей не завжди виправдовувала сподівання наших громадян, дуже часто підводили, так, то тепер люди вже не довіряють. І тому те, що виходить від держави, воно сприймається як щось підступне. Якийсь у них є умисел. Можливо, вони хочуть нас чіпувати. Можливо, це рептилоїди хочуть нас захопити. Воно-то смішно, але я в Фейсбуці такі читав перли, що кожен перл – це просто перл-харбор. Тому я думаю, що якщо власне, подивитися на зріз суспільства, що я побачив? По-перше, в основному, деякі люди вже говорять про те, що електорат того політика більш хоче вакцинуватися, електорат цього політика менше хоче вакцинуватися. Я думаю, що це певним чином перебільшення, хоча я вже бачив пости політиків, які скептично ставляться до вакцинації. Але Якийсь бал вони отримують зараз. Вони отримують, тому що я дивився, що пише, наприклад, яку хоче створити репутацію вакцинації пан Рабінович, то він негативно ставиться до вакцинації. Хоча переважна більшість, знов-таки, цивілізованих політиків західних, вони навіть щеплювалися навіть на камеру, багато з них вони. Тобто це питання, на мою думку, питання освіченості, питання відповідальності. Тому що якщо ти пішов і зробив вакцинацію собі, ти дещо вберіг здоров'я, спробував принаймні зберегти здоров'я не тільки себе, а й поряд оточуючих людей. Є таке поняття як ковід-дисиденти, які поширюють чутки про шкідливість вакцинації, про те, що знов-таки вакциновані там через 3 дні помирають і так далі. Спочатку ковід-дисиденти – це були ті, хто взагалі не вірив у вірус. Да? Мабуть, зараз таких одиниць лишилося. Таких одиниць, але й люди, які вірять, що Білл Гейтс всіх чіпує, або що хочуть залишити лише мільярд людей на планеті, і так далі. Але подібна маячня, чому вона можлива? Тому що у кожної мавпи, власне, є сьогодні доступ до інтернету, і кожна істота, яка вміє натискати на кнопки, вона може поширювати таку маячню. А якщо ця маячня заходить в аудиторії, то, відповідно, це може поширювати і політичні діячі, і культурні діячі, і так далі. Тому правильно робить Фейсбук, до речі, коли до кожного посту, який містить інформацію про вакцину, тобто вакцин, там, штучний інтелект це розпізнає, якщо щось стосується вакцинації, то вони додають таке посилання перевірити інформацію про вакцину, тому що теоретично інформація може бути неправдивою. І от мені сподобалося, що Ютуб заблокував відео Жаїра Болсонару, президента Бразилії, який щось там, я не чув, що конкретно він сказав, тому що португальською він говорив, але Болсонару щось сказав погане про вакцинацію, те, що відрізнялося від думки ВООЗ. І Ютуб його заблокував. Тому, що до речі, скажу, я буквально перед нашим ефіром передивлявся новинну стрічку. Зараз його у самій Бразилії по 9 пунктах будуть судити, там, у зв'язку з тим, що у Бразилії там більше 600 тисяч померлих
вже. От і, власне, да, це така гучна історія стосовно президента Бразилії. І, до речі, Бразилія, так, вона в трійці найбільш заражених країн. І одна з причин те, що він тривалий час, Болсонаро взагалі говорив про те, що віруси не існує. Тому, знов таки, це політична проблема. Але, знов таки, я би порадив все-таки тим, хто сумнівається от, в ефективності вакцини, взагалі в шкідливості там, чи корисності вакцинації, подивитися, коли взагалі сама по собі вакцинація виникла. А вона виникла наприкінці 18 століття. Автором був британець Едвард Дженнер, і завдяки цій вакцинації було переможено таку хворобу, як віспа. Руслане, от щоб знову ж таки цей блок завершити, якщо вистачить часу, може торкнемось трохи інших питань, які не стосуються карантину, всіх проблем, всіх всього того, що з цим пов'язано. От утиск тих, хто не вакцинується. Ну, неважливо з яких причин, да? Не вірить там чи там у щось своє вірить, да? Але тим не менше. От утиск таких людей в громадянських правах. От наскільки це вірно з вашої точки зору? Як політолога? На мою думку, це є абсолютно правильним і абсолютно нормальним. Не утискати їх у правах, а не допускати до певних благ, які ну, це є утиск прав. Наприклад, робота. Якщо людина працює з людьми, якщо людина працює з людьми, то вона, звичайно, ризикує і бути зараженою, і заразити когось. Це очевидно. І якщо така людина не вакцинується, причому у неї немає протипоказань до вакцинації, і вона не перехворіла, то вона може стати так званим суперспредер. Це суперпоширювач хвороби. Вона може заразити 100 людей, 200, 400, якщо це викладач, якщо це лікар, якщо це працівник пошти, якщо це ну, продавець в магазині. Тобто люди, які працюють з людьми. Тому правильно робить наше керівництво сьогоднішнє, я думаю, що воно створило список професій, і воно буде, цей список буде доповнюватися. Людей, яких будуть відстороняти від роботи, якщо вони не будуть вакцинуватися. І те, що та ідея, що не пускати в громадський транспорт, не пускати в кафе, вже в кафе не пускають в червоній зоні тих, хто не вакцинувався, це є правильно, тому що це захищає наші права як вакцинованих. Так, Руслане, лишається у нас буквально кілька хвилин для того, щоб обговорити дещо інше, але не менш актуальні теми. От, зокрема, старт опалювального сезону. Ми зараз Дніпра не будемо торкатись, більш глобальна Європа, Україна. От які проблеми в цьому ви бачите, які вони є? Ну, ми бачимо те, що майже запущено Північний потік-2. Він вже добудований, 10 вересня «Газпром» сказав, що добудували, але він не сертифікований. Не сертифікований з низки причин. Ну, по-перше, це бюрократія. Європейська. По-друге, Україна подала знов таки інформацію про те, що «Газпром» і будував, і експлуатує цю трубу, а це за європейським законодавством, типу, неправильно. Тобто, в якості третьої сторони Україна, Польща, там також зацікавлені сторони. Також ми бачимо ціни на газ, які були нещодавно в Європі на тлі цього дефіциту, там понад $1000 за кубометр. Да? Потім вони дещо опустилися. Стосовно європейських країн, там вже випустили навіть певні ролики в Німеччині, як зігрітися, якщо немає газу, тому що вони досить таки залежать від російського газу. Україна, звичайно, вже нещодавно запросила «Газпром» до переговорів і що 50% знижку ми обіцяємо. Ну, дуже так цікава позиція України в даному випадку, «Нафтогаза» і України, в контексті того, як взагалі Росія подається в нашому дискурсі, а тут ми пропонуємо знижку. Чому пропонуємо знижку? Тому що, якщо Росія не буде взагалі через Україну газ поставляти, то наша труба, яка у нас через нашу територію проходить, вона не буде приносити нам гроші і не буде інструментом якогось стримування, знов так, Росії в геополітиці. Ну і в Молдові ситуація дуже складна, тому що Молдові зараз нав'язують от, власне, досить кабальні умови «Газпром». І ми пам'ятаємо випадок, коли навіть в Кишинеу… Ну це пов'язано, напевно, зі зміною влади. В Молдові має Санду. Ну ми розуміємо, що має Санду не лояльна до Росії, вона лояльна до Європи, до Штатів. І відповідно випадково у них ціна на газ, так знаєте, абсолютно співпадіння. У них ціна на газ у них виросла в декілька разів до жовтня місяця, з січня.
Тому, звичайно, поляки, молдавани вже у поляків закупили там 1 мільйон кубометрів газу. Україна, до речі, заявила, що допоможе Молдові знов таки. Але ж ми розуміємо, що все одно, як не крути, газ можна один у одного купувати, як ми там у Угорщини там за реверсом. Але все одно ми розуміємо, звідки в основному він походить. Тому будемо говорити відверто, газова проблема тривалий час ще у нас буде, доки ми не зможемо налаштувати нашу енергетичну систему так, щоб не залежати від нього. От ви згадали, до речі, про сертифікацію Північного потоку. З вашої точки зору, чи всупереч там процедурі всій ці, чи буде він запущений? Я думаю, що він буде запущений, навіть якщо там будуть якісь проблеми, тому що, якщо, розумієте, є така поняття, як політична доцільність. Якщо Німеччині от реально буде потрібно прокачувати, ну, отримувати газ через цей Північний потік і так далі, Північний потік-2, то буде він запущений і буде він екстрено сертифікований. Ми вже розуміємо, що і в Європі, і в Америці люди розуміють, що є документи, а є реальна ситуація. Тому що новий канцлер Німеччини, я думаю, після Меркель от-от буде, я думаю, що не допустить того, щоб почалася його каденція з такого обвалу на енергетичному фронті. Так, Руслан, ще одна така тема, яка не стосується України безпосередньо, але тим не менше про неї досить багато говорять, тому що чергове загострення, і, можливо, чергове військове загострення, Тайвань, Китай. От що там? Ну, ми знаємо, що Тайвань, Китайська Республіка, офіційна його назва, це та частина Китаю, яка не стала комуністичною, вони є незалежними, їх визнають десь, з одними даними 15, з іншими даними 17 країн. І є, що цікаво, в Сполучених Штатах є закон. Буквально у нас півтори хвилини. Да. У Сполучених Штатах є закон про відносини з Тайванем, в 79-му році ще був прийнятий. І Китай нещодавно, континентальний Китай, відправив літаки до зони, так скажімо, не до територіальної, не до території, власне, Тайваню, а до зони розпізнавання чи до зони ідентифікації ПВО Тайваню. Відповіддю стала заява Джо Байдена, який сказав, що Тайвань вони будуть захищати за будь-яку ціну, відповідно до цього закону. Але ми пам'ятаємо, за яку ціну захищали, чи захищали в лапках Афганістан влітку цього року. Тому стосовно Китаю і Тайваню, я думаю, що Китаю шанси все-таки більше перемогти у цьому конфлікті, якщо він перейде в гарячу фазу. А чи перейде він в гарячу фазу? Наступне от логічне питання, ваше бачення. Я думаю, що в найближчі роки ні, тому що Китай також, він повинен підготуватися там авіаносці і так далі. Але те, що Китай буде намагатися це зробити, я думаю, це безперечно. Так, ну і, до речі, чи підтримують Сполучені Штати Китайську Республіку, Тайвань, да, от, як вони себе називають, оскільки Тайвань не є членом ООН, він був виключений, а замість нього включено КНР. Чи 70, є це правильно? В 71-му році ще. Але через цей закон можуть підтримати, але ми знаємо, знов таки, як підтримали Афганістан. Формально сказали, ми вас підтримуємо, а фактично захищайтеся самі. Тому, можливо, Тайвань будуть підтримувати дипломатично, але не будуть, я думаю, посилати американську армію, тому що, ну, Байден це все-таки Байден, це не Рональд Рейган, тому... Руслане, я дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Руслан Ключник. На все добре.